Процес монетизації субсидій розпочався ще починаючи з лютого місяця поточного року. Що це означає? Це означає, що відтепер субсидію громадяни будуть отримувати готівкою і самі будуть вирішувати, за які послуги сплачувати в першу чергу, які послуги слід зекономити для того, щоб потім отримати залишок коштів собі. Кожна родина, яка отримує кошти субсидії готівкою, має право, якщо вона спожила комунальних послуг, наприклад, чи електропостачання, якщо або це холодне водопостачання, або газове опалення, якщо вона спожила на суму меншу, ніж сума загальна призначеної субсидії, то залишок коштів родина має право залишити собі, повертати їх не потрібно.